масштабне відновлення інфраструктури в цілому всієї області. Знаєте, кожного разу, коли я публікую десь себе на сторінці інформацію про будь-яку дорогу, то в мене дуже багато коментарів саме з приводу того, що а ви були в нас, там десь Новодружківка, ви були в нас дуже багато дорога, Тошківка, а ви в нас були, там, а проїдьтесь по Лисичанську, де я всюди живу. Але як тільки тендерні процедури будуть закінчені, так само все піде. Це я говорю про гроші, які нам виділяють в якості кредита з міжнародного банку. Цю дорогу ми закінчимо нашими грошима, а це буде дорога з Троїцького піде, от Сватівський, то, знаєте, так званий Старобільський трикутник, але це вже не Старобільський трикутник, тому що там дорога вже йде ну, набагато більше, і вона вже не стосується виключно трикутника Сватово-Старобільського.